Екстрасенси прямують до сусіднього будинку, де живуть батьки Василя. Доброго дня. Ми відчули, що у вас також, як і у Людмили, помер син. За життя ваші діти були близькими друзями. Ось дуже близько. Тримаю, як? Школьного возрасту вони дружили з самого. Вони виросли, в них різниця між життям народження 2 місяці. Як з'ясувалося, батьки Василя не вірять, що син захворів випадково. Вважають, виною може бути чиєсь магічне втручання. А скажіть, а можна? Може йому хтось зробив? Чи що ти? Ну, 100% не даю, ну, 90% даю. Що могло зі сторони, які то будуть дійсні. Зі сторони сусідів, мов, завидки, які щось таке робить. І дівчата могли не так дивитися. Щось хотіть. Тобто це було хронічне заболівання. Я цього не бачу. Я бачу буквально небольшой срок, за який чоловік просто згорає. Він 31-го пішов додому, мені каже, синок, ну Новий год, давай шампанське. Він каже, ні, я вже з невістою випив шампанського. І все. Був Новий рік. Василь зустрічав його зі своєю дівчиною. Зазвичай він майже не вживав алкоголь, але від традиційного новорічного келиха шампанського не відмовився. 1 січня йому стало зле. І він перший погано, а другого, мама, в мене так болить, ми візьмемо скоро другого, а то раз, то він перше помер. 2 января 2011 года Василий Юрченко, по словам родных, почувствовал резкую боль в районе живота. Скорая помощь доставила парня в городскую больницу, где был поставлен диагноз острый панкреатит. Ну да, это вообще жутко. И я никого не пожалею, что у него что было, никого. Он фактически заболел и сгорел, находясь в больнице, на больничной кровати. Это ужасно. Странно то, что ранее парень никогда не жаловался на поджелудочную железу, и никаких травм в области брюшной полости у него не было. После проведенной медиками операции улучшение не наступило, и на 10-й день пребывания в больнице Василий Юрченко скончался. Мені здається, що загиблий Василь попереджав когось із близьких про майбутню смерть свого друга. Неймовірно, але це справді так. За місяць до того, як Костю знайшли повішеним, Вася прийшов у вісні до свого батька. Снився Вася і казав, що ну за Костю. Що він не знає, що він помре. Ну, говорить, я його жду. Ваших хлопців забрало на той світ щось жахливе. Давайте вийдемо на вулицю. Тяжела обстановка. Давай. Як можуть бути пов'язані смерті Кості і Василя? Адже одного з них знайшли повішеним, а інший помер від раптової хвороби підшлункової залози. Джек, ти знаєш, що мене смущає? Тут у нас один мальчик, другий мальчик, а все одно состояние, як будто кого-то не вистачає, як будто їх ще більше. Как будто что-то человека крутит, как в центрифуге. У нас же мальчик розбився на машині тут же, в дворі. Все в одному дворі. Як з'ясувалося, у Кості і Василя був ще один друг – Роман Богдан. На момент смерті йому було 20. Вчився на податківця. Перейшов на 4-й курс. Аби підзаробити, влаштувався охоронцем на автостоянку. Загинув 7 років тому в автокатастрофі. Третій парень жив в цьому ж дворі. Зараз тут родственників з ним я не чувствую. Значить, їх нету однозначно. Немає, батьків немає. Як виявилося, батьків загиблого Романа у місті не було. Зустрітися з ними ясновидці не мали змоги, тож продовжили працювати далі. Але пізніше ми змогли з ними поспілкуватися. Роман Богдан работал в ночную смену. Около полуночи он позвонил своей тете и сказал, что должен рассказать ей что-то важное. Сел в свою машину и поехал в сторону ее дома. С тіткою Ольгою, молодшою сестрою мами, у Романа були дружні стосунки. Жінка з дитинства нянчила племінника. Так сказать, он с теткой более откровенным был, чем с нами родителями. Все детство с ними провела, потому что мне пришлось много работать, а она развивала. Розвлікала. А втім, що Роман хотів сказати Ользі, невідомо. Адже хлопець до неї так і не доїхав. Розбився. Його старенькі «Жигулі» за невідомих обставин перевернулися. Офіційна версія не впорався з керуванням. Питались в реанімації спасати, але він так в сознання не прийшов. Этот парень должен был предчувствовать свою смерть. Он очень сильно боялся и поспешил к близкому человеку, к тетке, рассказать и поделиться о том, что его тревожит, но не успел. Мама Романа каже, що за місяць до смерті хлопець і справді змінився. Часто замикався в собі, просинався серед ночі і навіть говорив, що невдовзі помре.
В последнее время, я же говорю, что он был какой-то такой беспокойный. Что-то его, видимо, мучило. А что? Никто не знает. Теперь никто не узнает. Хлопець, який розбився, їхав розповісти щось важливе. А він зрозумів, що на нього чатує смерть. І навіть інтуїтивно відчував, хто саме тягне його на той світ. Він якимось чином побачив цю потойбічну істоту. І вона вбила його, аби він ніколи нічого не розповів. Він просто в останнє час був якийсь такий от безпокійний, знаєте. Що за сила забрала життя трьох молодих хлопців? І чому вона на них полювала? Дуже дивно. Зараз я бачу образ людини, яка наче знаходиться між небом і землею. Вона ні жива, ні мертва. Це схоже на кому. О, Боже! Я зрозумів. Я бачив цього чоловіка, коли був на автоперегонах в Німеччині. Це Міхаель Шумахер. Ось чому мені здалося, що це чи то граф, чи то барон. Усе це просто не вкладається в голові. Всесвітньо відомого гонщика Міхаеля Шумахера і справді називають «червоним бароном». Під час Першої світової так називали барона фон Ріхтгофена, який літав на аероплані червоного кольору і був найкращим у своїй справі. Шумахер отримав таке прізвисько через зовнішню схожість із льотчиком, свій червоний болід, червону спортивну форму та непереможність. Я знаю, що Міхаель Шумахер зараз у комі. Коли людина опиняється у такому стані, вона наче зависає між світом живих та мертвих. Міхаель Шумахер перебуває в комі з 29 грудня минулого року. У Франції гонщик катався на лижах, з'їхав із траси, вдарився головою об камінь і отримав черепно-мозкову травму. Таке трапляється, коли людина не все виконала у своєму житті. Потрібно щось переосмислити або змінити життєві орієнтири. А ще це дуже велике випробування для близьких. Адже іноді, повертаючись з коми, люди втрачають дієздатність. Зараз я проведу ритуал, аби налаштуватися і поспілкуватися з душею Міхаеля Шумахера. Третього січня цього року всесвітньо відомому гонщику виповнилося 45. День народження він провів у французькій клініці, де зараз постійно перебувають його дружина і діти. Чи вдасться Хаялу Алекперову зв'язатися з душею червоного барона та з'ясувати, чому саме його образ явився екстрасенсові? Що відбувається із душею людини, коли та перебуває в комі? Кажуть, як і духи померлих, вона може подорожувати у просторі та часі. Невже зараз і справді до Хаяла Алекперова прийде душа Міхаеля Шумахера? Чому екстрасенс постійно бачить образ цього всесвітньо відомого гонщика? Як він пов'язаний із розслідуванням, яке люди із надможливостями проводять у Пущі Водиці? Спочатку я не міг збагнути, чому до мене прийшла душа Шумахера. Звичайно, я мріяв із ним познайомитися, адже сам захоплююся гонками. Я слідкував за його кар'єрою і знаю, що він миттєво може пристосуватися до будь-якої машини та до будь-якої траси. А головне, в яких завгодно умовах може показати найкращий результат. Цю його рису можна назвати навіть якоюсь особливою інтуїцією, якою володіє тільки він. Усі, хто працював із Міхаелем Шумахером, стверджують, що цей гонщик і справді наче володіє даром передбачення. Те, що він опинився в комі, не випадково. Шумахер володіє особливим талантом, але розвивав його надто однобоко. Лише задля того, аби стати найкращим у світі гонщиком, він мав переусвідомити своє ставлення до життя. Кома – це наче перепрограмування. Для Міхаеля це шанс на порятунок. Його душа хоче передати всьому світу. Він ще розмірковує над своїм життям. Остаточного рішення не прийняв, але просить прийняти його рішення, яким би воно не було. Від цього просто мороз по шкірі йде. Але чому Хаял Алекперов побачив саме всесвітньо відомого гонщика? Як він пов'язаний із розслідуванням? Те, що я побачив Міхаеля Шумахера, це якийсь знак, наче підказка. Він гонщик, а всі загиблі хлопці за життя захоплювалися автомобілями. І зараз на тому світі вони наче беруть участь у якомусь раллі. Я поки не розумію, що це означає.
Рідні та сусіди загиблих хлопців одразу розповіли, що і Костя, і Василь, і Роман не просто мали автівки, вони ними марили. Всіх друзів забрала якась одна сила, яка буквально над ними тяготить. Сила, яка зв'язує трьох друзів. Так обычно забирают сущности. Ну, странно, очень странно. Справа дуже заплутана. Я спробую звернутися до пророків, аби вони дали мені якийсь знак. Ілахи амін. Рахмаллаху. Бісміллах рахман рахим. Кузель біллаха міна шуваліята ахар. Язгору бере Курану фітись тисматуллах. Шаріату Мухаммеда Бергур, Гузбіата Валаята Бар. Зараз до мене прийшов дух невідомого мені чоловіка. У попередньому житті він жив у Швеції та був автогонщиком. І не аби яким, а чемпіоном. Дух каже, що його життя обірвалося через страшну аварію. Останнє, що він пам'ятає, це величезна пожежа. Стверджувати на 100% ми не можемо, але схожа людина і справді існувала. У 1978 році помер шведський автогонщик, віце-чемпіон світу Ронні Петерсон. 10 вересня під час автоперегонів у Італії трапилася страшна аварія. Через помилку судді, який відповідав за перемикання сигналів стартового світлофора. Декілька автомобілів втратили керування, сталося зіткнення. По всій трасі розлетілися уламки і спалахнуло розлите паливо. Гонка була зупинена. Дух цієї людини каже, що це він забрав хлопців на той світ. Але як таке може бути? Адже Ронні Петерсон жив у Швеції, а Костя, Василь та Роман – у Києві. Після того, як він загинув в Італії, його душа вселилася у тіло українського хлопця. Він так само сильно любив автівки і швидкість, але помер дуже молодим. Його вбили. Слова екстрасенса просто не вкладаються в голові. Адже Джейк Райдер із Жанною Шулаковою відчули смерть ще одного хлопця, який нібито має якийсь стосунок до загибелі Кості, Василя та Романа. Я бачу смерть ще одного парубка. Він також жив десь неподалік. І був другом цих трьох мертвих хлопців. В цьому домі вже мальчика вбили. А давно? 16 років назад. Це сталося у 1998 році. Олександру Іванішину було 16, закінчував школу. 7 квітня його знайшли мертвим. Олександр Іванішин, по словам родителей, в 7:45 утра вийшов із дому і направився в школу. Как оказалось, в тот день в школу он так и не дошел. Около 10 утра возле одного из корпусов санатория «Лесная поляна» его сотрудники обнаружили труп Александра. Официальная версия милиции – парень совершил суицид. Цей санаторий знаходиться майже за кілометр від школи, в якій навчався хлопець. Як він там опинився, мама загиблого не розуміє і досі. Що ти орєш так? Ти слышиш, орєш? Та непонятно, що орєш. Там вроде никого нету. Может, дети. Ну это нет, это не ребенок. Это такой какой-то странный крик такой. Мне кажется, что это крик жінки, яка бачила, як загинув Сашко. Я бачу її очі. Вона шокована. Але що це за жінка? І якщо вона щось знає про загибель Олександра, то чому мовчить? Екстрасенси взяли невеличку паузу, аби поспілкуватися без камер. І після цього знову зустрілися з мамами хлопців. За цей час на вулиці стемніло. Джек, я, мабуть, так думаю, що треба поговорити з мамою в обов'язковому порядку. Може, ви їй позвоните, щоб вона, допустим, вийшла к нам? Галя, підійди, будь ласка, в бесідку. Галина Іванишина – мати загиблого Олександра. Вона живе у цьому будинку понад 30 років. Жінки давно одна одну знають.